Шановні одесити, шановні представники засобів масової інформації, у 2022 році діяльність Департаменту праці та соціальної політики була визначена тими подіями, які відбулися 24 лютого. І незважаючи на всі складнощі і труднощі, які були, ми працювали без скорочення штату, без закриття наших установ, без дистанційного праці в повному обсязі. Жодна установа за цей період не була закрита і повністю працювали для надання різних видів допомог і соціальної підтримки як мешканцям міста Одеси, так і внутрішньо переміщеним особам. На 4 фронт-офісах центрів інтегрованих соціальних послуг проводився прийом громадян, і за період 2022 року з різними питаннями звернулося більше 90 тисяч осіб. Це майже більше на 12 тисяч, ніж це було в мирний час. За телефонами консультацію отримали 42 тисячі осіб. Також на 2 тисячі більше, ніж це було в 2021 році. Основне завдання, яке лягло на наші плечі, це було захистити тих одеситів, які залишилися в місті Одесі, і ті, хто приїхали з місті, де велись бойові дії, і знайшли тимчасовий прихисток в місті Одесі, тобто внутрішньо переміщених особи. З початку війни в місті Одесі за минулий рік було зареєстровано більше 60 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їм був встановлений статус і була надана державна допомога на прожиття. Загальна сума допомоги, яка призначена в минулому році, це більше мільярда гривень. Питання у внутрішньо переміщених осіб різні, але найактуальніше питання це було в першу чергу це поселення в місті Одесі. Тому, виконуючи постанову Кабінету міністрів, наші одесити відкликнулися і безкоштовно розміщували внутрішньо переміщених осіб. 767 одеситів розмістили 1992 внутрішньо переміщених особи і отримали компенсаційні витрати за безкоштовне розміщення у розмірі 7,6 мільйона гривень за минулий рік. Значна робота проводилась центром соціальних служб щодо розселення. До розселення підключилися і монастирі міста, і хостели, і приватні будинки, і центром соціальних служб 1765 внутрішньо переміщених осіб було розміщено саме в ці установи. Місто Одеса придбало 6 квартир для розселення внутрішньо переміщених осіб і 6 сімей, в першу чергу це багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми з інвалідами, особи з інвалідністю отримали можливість проживання на рік в квартирах. Термін проживання рік, але він може бути продовжений. Соціальні служби з перших днів війни відкрили центр на залізничному вокзалі, де кожного дня працювали наші соціальні працівники і приймали тих, хто приїжджав, їхав або транзитом в інші безпечні міста, або залишався в місті Одесі і потребував в перші часи перебування допомоги в розміщенні. На вокзалі ми зустріли 46 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які протягом дня, які перебували, очікували потягів, отримували і консультаційні послуги, і психологічну допомогу, і гаряче харчування, і засоби гігієни, тобто вони відчували себе захищеними в нашому місті і чекали подальшого переміщення в безпечні місця. Ми зрозуміли, що якщо людина приїжджає і потребує розміщення, то, звісно, вона повинна вже мати статус внутрішньо переміщеної особи. Тому наприкінці минулого року відкриваємо 2 виїзних робочих місця на залізничному вокзалі, починаємо приймати і зразу реєструвати внутрішньо переміщених осіб. І більше 600 осіб отримали реєстрацію зразу в момент прибуття на залізничному вокзалі.
Люди, які до нас приїжджають, вони розгублені, вони потребують допомоги, вони не знають, що їм в перші часи робити, тому дуже велике завдання лягло на наших психологів. Психологів, які працюють в центрі соціальних служб, вони зразу ж з початку конфлікту відкрили телефони гарячих ліній, це були всі їх мобільні телефони, 10 психологів почали працювати, надавати психологічну допомогу. За цей час більше ніж 4,5 тисячі осіб скористалися такою можливістю. Для того, щоб люди орієнтувалися в місті, знали, до кого звернутися з того чи іншого питання, ми розробили довідник, і цей довідник був розданий і на залізничному вокзалі, і розміщений на бікбордах і сітілайтах в місті Одесі, для того, щоб люди знали, які служби працюють і хто може надати допомогу в вирішенні їх питань. Одне з головних питань, окрім розселення, далі стало працевлаштування, бо ми не тільки повинні підтримати людину, ми повинні надати їй можливість соціалізуватися в громаді і відчувати себе повноправним членом цієї громади. Тому за дорученням міського голови 3 червня був відкритий Одеський ринок праці «За користь в Одесі», де ми сформували вакансії наших комунальних установ, наших структурних підрозділів міської ради і пропонували людям консультації, а також можливість отримати роботу. За минулий час 1705 внутрішньо переміщених осіб отримали консультаційні послуги і 538 було працевлаштовано. Із них на наші установи комунальної форми власності 303 особи. В першу чергу це наші комунальні підприємства, які працюють на транспорті, це зв'язок, водопостачання, медичні установи, заклади освіти, житлово-комунальні сервіси та комунальні підприємства, а також торгівля. Для того, щоб підтримати людей, як мешканців Одеси, так і внутрішньо переміщених осіб, в перші дні ви, мабуть, пам'ятаєте, що всі включилися в волонтерську діяльність, всі почали допомагати. Це було несистемно і неоптимально. Тому за дорученням міського голови було проведено зустріч з громадськими організаціями і спільно з волонтерськими організаціями і громадянським об'єднанням «Адвокація міста» було прийнято створити єдину таку сіть для роботи всіх центрів. І в кожному районі відкривається муніципальний гуманітарний центр для того, щоб надавати людям ту гуманітарну допомогу, яку отримувало місто від наших партнерів, від міст побратимів, від міжнародних організацій і фондів. І протягом минулого року майже 150 тисяч осіб, із них 77 – це внутрішні переміщені особи, отримали продуктові набори, гігієнічні засоби, продукти, одяг, а також засоби для гігієни. Гуманітарні центри, вони, мабуть, працюють так, як не працюють в жодному місці. Я вже сказала, що всі об'єднані в єдину сіть і можливість сьогодні людини звернутися в будь-яку з 4 гуманітарних муніципальних центрів, а також будь-яку громадську організацію, яка доєдналася до цієї роботи. І ми маємо можливість бачити, що конкретно людина отримала, коли отримала, в якому обсязі і коли наступний термін отримання цієї допомоги. Тобто ми йшли від дублювання функцій і спільно з волонтерами організовано працюємо і маємо чіткі можливості звітування. Тобто вся гуманітарна допомога, жодна допомога на жодну копійку, вона не була витрачена не за цільовим призначенням. І все це можна документально підтвердити і надати звітність.
Ну, якщо казати про державні допомоги, то окрім того, що ми приймали і призначали соціальні допомоги дітям, пільги, субсидії, всі державні виплати, які були призначені до війни, ми автоматично продовжили на період війни для того, щоб людям було зручно і вони не зверталися ні під час повітряних тривог, ні в таку, таку складну ситуацію, щоб вони не приходили, автоматично отримували свої державні допомоги. І протягом року майже на 1.5 мільярда було виплачено соціальних державних допомог, більше 20 видів цих допомог для мешканців і внутрішньопереміщених осіб. Пільги і субсидії ми призначали в минулому році, але нагадую, що з грудня 2022 року пільги і субсидії були передані в компетенцію Пенсійного фонду, і зараз наші колеги з Пенсійного фонду займаються питаннями призначення пільг і субсидій, але ми залишили за собою можливість приймати документи і в автоматичному режимі вже передавати Пенсійному фонду для призначення пільг та субсидій. Всі соціальні програми, які діяли в місті до війни, вони продовжують працювати і на час війни. Нагадаю, що за цими програмами право на допомогу отримали всі одесити, і, а також внутрішні переміщені особи, які ми не відокремлюємо від громади, і вони повністю використовують ті ж можливість отримати ті ж допомоги, що і наші одесити. В минулому році на реалізацію нашої міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення було витрачено 413 мільйонів. І основною це було адресна матеріальна допомога, тобто коли люди зверталися за допомогою на лікування, на вирішення своїх проблем, на придбання там проведення оперативного втручання. І в минулому році на цю допомогу витрачено 53,9 мільйона, це на 9,4 мільйона, ніж було в 2021 році. Також збільшилась кількість тих, хто почав звертатися за погашенням заборгованості за житлово-комунальні послуги, і більше 15 мільйонів бюджету міста, міської громади було спрямовано на цю муніципальну підтримку, це на 6,3 мільйона, ніж це було в 2021 році. Загальна кількість осіб, які отримали допомогу за міською програмою, це 61 тисяча наших одеситів і внутрішньопереміщених осіб. Ця допомога надавалася як одноразова, так в нас є і щомісячні адресні допомоги, це такі допомоги нашим ветеранам, в першу чергу тим, хто приймав участь в антитерористичній операції, тим, хто став вже сьогодні має статус захисника або захисниці України, сім'ї померлих, сім'ї загиблих, почесні громадяни міста, ті громадяни, які були реабілітовані від наслідок репресій, а також діти і вдови працівників внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Це 1347 осіб таких, і отримали вони протягом року допомогу більше ніж на 33 мільйона гривень. Наступна допомога одноразова передбачається в нас для таких категорій, як чорнобильці, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю позору. В минулому році, коли був ковід, допомогу отримували медичні працівники, а також сім'ї на дітей пільгових категорій, це діти з багатодітних сімей, діти-сироти, діти під опікою, діти з інвалідністю на придбання хлібобулочних виробів. Тобто всі види допомог, які діяли до війни, вони майже всі збереглися, ну, окрім того, тих, які були передбачені, наприклад, на ремонтні роботи, те, що в період війни було неактуально, то ми перерозподілили на ті види виплат, які користувалися попитом.
Ми запровадили в минулому році такі акції, як к нашим найбільшим християнським святам, виготовлювали і Пасхи, і калачі, це до Великодня, до Різдвяних свят, і передавали їх в сусідні громади, наприклад, в Харків, в міську територіальну громаду передавали. В нашим бійцям тероборони такі акції проходили і в комунальних наших установах, і на фронт-офісах наших центрах інтегрованих соціальних послуг, коли люди приходили на прийом і задоволенням отримували від міста Одеси такий подарунок. Всі були дуже задоволені, бо внутрішні переміщені особи, які ми надавали такі подарунки, вони дуже були здивовані і іноді казали, що от перший раз вони отримали таку допомогу. Дуже були вдячні міській владі і всім, хто працював по цим програмам. В минулому році ми, незважаючи на війну, змогли придбати за рахунок як субвенції з державного бюджету, так і за рахунок співфінансування з бюджету міської територіальної громади, а це з міської громади ми виділили більше 2 мільйонів гривень, квартири для дітей, які є дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування. І 8 наших дітей, на жаль, із 13 тільки придбали ці квартири, бо ті, хто не придбав, вони у зв'язку з військовими діями тимчасово виїхали за межі України і будуть вже купувати, мабуть, це житло вже після закінчення воєнних дій. Продовжуємо працювати над таким питанням, як створення доступності в місті Одесі, незважаючи на війну. Ви знаєте, що цим питанням опікується сьогодні перша леді. І в період навіть воєнних дій було прийнято ряд нормативних документів, які спрямовані саме на розвиток доступності в містах. І, мабуть, війна і показала як яскраво, що людям з інвалідністю, навіть якщо повітряна тривога, якщо нема доступності, то вийти з помешкання дуже-дуже складно. Тому це питання, воно було завжди для міста Одеси пріоритетом, залишається і на сьогодні. На жаль, ремонтні роботи в минулому році, звісно, не провадились, але вся допомога, яка стосувалася самої людини з інвалідністю, наприклад, як то закупівля комп'ютерної техніки, надання допомоги представникам дітей на оздоровлення, на закупівлю комунікаційних технологій для дітей раннього віку, для їх розвитку. Все це проводилось і за рахунок міського бюджету всі заходи, які були спрямовані саме на особи з інвалідністю, вони були виконані навіть в військовий час. Наші підвідомчі установи, я на початку сказала, що вони працювали без скорочення, жодна не закривалася, жодна не переходила на дистанційний режим роботи і продовжувала надавати соціальні послуги людям. Наші 4 комунальних установи – це територіальні центри соціального обслуговування, вони працювали центр соціальних служб і комунальні установи, такі як геріатричний будинок Милосердя, центр реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку, соціальний центр матері та дитини, Одеський міський центр інтеграції осіб без визначеного місця проживання, фінансувалися за рахунок бюджету міста і надавали соціальні послуги. Якщо по кількості соціальних послуг, то для територіальних центрів 4 тисячі наших одеситів перебувають на надомному обслуговуванні. Це ті люди, які працюють з
соціальними працівниками, що надають їм допомогу в веденні домашнього господарства, самообслуговування, психологічну підтримку і таке інше. І незважаючи на війну, незважаючи на перебої зараз і з електроенергією, продовжують працювати наші соціальні їдальні, і за рахунок міста майже 2700 наших мешканців отримують гарячі обіди щодня в будні дні. І в минулому році на ці заходи було витрачено більше 27 мільйонів гривень. В умовах війни продовжував працювати навіть університет третього віку для наших вже мешканців поважного віку. І вони поряд з тими кружками, які були завжди там присвячені і культурі, і здоровому образу життя, вони почали в період війни займатися і такими напрямами, проводити майстер-класи із виготовлення окопних свічок, плели сітки, те, що на сьогодні було потрібно. І незважаючи на те, що багато заходів було проведено в онлайн-режимі, але всі розуміли, що потрібно було працювати і потрібно було надавати ці соціальні послуги. Міський центр інтеграції осіб без визначеного проживання працює з такою категорією, як особи бездомні, як особи звільнені з місць позбавлення волі. І в минулому році для того, щоб в зимовий період була можливість всім отримати притулок, було додатково розгорнуто 30 ліжкомісць, було заключено меморандум з християнською місією «Нове життя», яка виставила пункт обігріву на Куліковому полі. І всі безпритульні особи, які знаходяться сьогодні в центрі реінтеграції, вони отримують як можливість ліжком перебувати тут у ліжком місце, так і є банк одягу та речей, є можливість першу медичну допомогу отримати, санітарну обробку і харчування, яке передбачається за рахунок міського бюджету. На жаль, за період війни ми не ушли від такого явища, як домашнє насильство. І, на жаль, все ж таки воєнна ситуація, вона призвела до того, що кількість сімей, кількість випадків насильства в сім'ї, вона в 2022 році збільшилась майже в 2,5 рази. 967 випадків, по яким ми працювали в минулому році, в 2021 році це було 390 випадків. Ми відкрили в місті свого часу два притулки для жінок і жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, але в умовах воєнного стану ці притулки стали притулками для категорії для сімей з категорії внутрішньо переміщених. Продовжують працювати мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. З початку 2022 року було здійснено більше ніж 1563 виїзда, 829 осіб, які постраждали, отримали 2636 соціальних послуг. І, до речі, вчора представники однієї міжнародної організації були в нашому притулку і в денному центрі, і ми отримали дуже велику оцінку від міжнародних партнерів і порівняння якості надання послуг і якості створення таких установ на рівні міжнародних стандартів. Дуже багато проєктів, які були до війни, вони продовжують і з'являються нові проєкти в період воєнного часу. Так, спільно з Департаментом охорони здоров'я ми в листопаді 2022 року на базі двох центрів первинної медико-соціальної допомоги номер 4 та номер 5 були відкриті
центри комплексного реагування та надання підтримки постраждалим від гендерно зумовленого насильства, інтеграція базової допомоги постраждалим на сході та півдні України. В цих центрах медики працюють спільно з працівниками центру соціальних служб, такі мультидисциплінарні команди, де є два юристи, чотири працівника, два психологи. Вони надають як послуги на місці, так і є мобільні бригади, які виїжджають за викликами. З метою реалізації гендерної політики продовжував працювати наш тата-хаб для татусів та дітей. Для надання комплексної підтримки жінкам та дівчатам, які постраждали від насильства під час війни, ми спільно з нашими громадськими об'єднаннями був відкритий дружній простір «Вільна» на педагогічний 24, зараз вже 158 жінок скористалися такою можливістю. В першу чергу це отримання психологічної допомоги і різні майстер-класи проходять на базі цього простору. Працювати ми продовжуємо приймати звернення громадян. Зараз кількість звернень до департаменту зменшилась, але збільшилась кількість звернень на урядову гарячу лінію. Ну, це і зрозуміло, тому що люди в умовах військового часу, вони користуються більше такими можливостями своє питання надати в телефонному режимі і отримати вже потім фахову відповідь від департаменту за тими питаннями, які стосуються до нашої компетенції. Робота дуже велика проведена. Я дуже вдячна всім працівникам соціальної сфери, що в такий час вони всі залишилися на своїх місцях і роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це наш фронт на робочих місцях, і ми допомагаємо своєю працею, щоб ця перемога була скоріше. Але в нас на цей рік залишаються амбітні плани. Ми будемо проводити подальше реформування системи соціальних послуг, підвищувати якість і запроваджувати нові види соціальної підтримки для наших мешканців. Ну, перше, це додаткові заходи, які будуть, звісно, спрямовані на соціальну підтримку наших військовослужбовців, членів сімей, їх сімей, членів сімей загиблих. Це буде і фінансова підтримка. Це і буде реабілітаційні послуги. На ці заходи в програмі на 23-й рік передбачено більше 40 мільйонів гривень. І зараз ми з партнерами розробляємо всі положення по порядку надання цієї допомоги. Ми плануємо найближчим часом відкрити центр компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Хімічній, 5. Зараз проводяться ремонтні роботи і ведуться перемовини з міжнародними фондами щодо облаштування цієї установи. Ми плануємо розширити мережу спеціальних служб для осіб, які постраждали від домашнього насильства, шляхом створення ще однієї установи. Це буде спеціалізована установа для дітей, центр захисту та соціально-психологічної підтримки дітей, які постраждали або стали свідками насильства за моделлю Барнахус. Ми знаємо, скільки випадків є в окупованих містах, і люди, які приїжджають сюди, розказують дуже такі жахливі речі, і для того, щоб діти отримали таку соціальну послугу, ми спільно з ЮНІСЕФ працюємо над реалізацією такого проєкту. І, звісно, будемо розширювати центри комплексного реагування та надання підтримки постраждалим від гендерно-зумовного насильства, тобто це буде
вже додаткові і мобільні бригади, і додаткові можливості отримати фахові соціальні послуги. Тобто роботи дуже, дуже багато, і робота буде продовжуватися в режимі повного робочого дня з наданням всіх тих допомог, а фінансування всіх соціальних виплат, вони знаходяться на персональному контролі Одеського міського голови, заступника міського голови, директора департаменту фінансів. Фінансування проходить всіх соціальних виплат в першочерговому порядку. Тобто все, що заплановано нашими програмами, воно буде реалізовано і в цьому році.